Соціологи опублікували рейтинг прем'єрських симпатій українців. Більшість опитаних очікують, що головою уряду стане людина з великим досвідом. Хто у лідерах рейтингу – далі у матеріалі. За даними соціологічної групи «Рейтинг», найбільше респондентів – 13% – хочуть бачити прем'єр-міністром Юрія Бойка. Трохи менше – 11% опитаних підтримують кандидатуру Юлії Тимошенко, а 10% хочуть, аби очільником уряду залишився Володимир Гройсман. Юрія Бойка переважно підтримують на сході країни, Юлію Тимошенко – на заході, півночі та центрі України, а Володимира Гройсмана – в Галичині та центрі.